далекому 1984 році міжнародний аеропорт Хмельницький прийняв перший пасажирський літак. А вже з середини 2000-х пасажиропотік невпинно зменшувався, і у 2015 році заговорили про відновлення литовища. І лише тепер розпочалися серйозні роботи з його реанімації. Зараз на території урядок вишикувались старі літаки. Вони разом із боргами переходили від одного керівника до іншого. Аеродром займає площу більше 130 гектарів. Більшість із них у часи банкрутства заросли бур'янами. Колись хащі та жодного натяку на життя. Нині ж на литовищі кипить робота. Тут готують не лише злітно-посадкову смугу, а й господарські приміщення. Для малого старту потрібно отримати ряд дозволів. Поки ж спеціалісти мають зробити заміри, попередні розрахунки дають надію на приймання повітряних суден до 61 тонни. Готуємо всій пакет документів для проходження сертифікації для малої авіації. Я думаю, що на осінь ми вже будемо мати відповідні дозвола. Я думаю, що якщо нам буде сприяння, і ми запустимо малу авіацію до кінця цього року. Як каже директор, для польотів на підприємстві не вистачає кваліфікованих робітників. Виявляється, на Хмельниччині через занепад авіаційної галузі вкрай важко знайти пілота високого класу. Тож паралельно із оформленням дозволів для прийому авіації на базі литовища планують відкрити школу пілотів. Ми будемо спільно з авіаклубами вирішувати це питання і будемо відкривати школу автопілотів на базі нашого Хмельницького аеропорту. Поряд із авіаційними послугами у планах на підприємстві надавання послуг і для водіїв вантажівок. З точки зору логістики, цей майданчик – хороше місце для відпочинку далекобійників та видачі дозволів. Може бути тут серйозно дотична транспортна система саме перевезення вантажів міжнародного сполучення. Як варіант, ми можемо розглянути тут створення окремого додаткового пункту видачі дозволів з метою використання інфраструктури, яка тут наявна. Окрім відновлення аеропорту, потрібно звернути увагу ще й на розвиток суміжної інфраструктури, каже голова адміністрації. Головною проблемою є відновлення автошляхів. На ремонти доріг цьогоріч область отримала більше мільярда гривень. На дороги ми вже отримали понад 1,2 мільярда. На місцеві дороги також ми вже отримали там 465 мільйонів. Інфраструктура має відновлюватись. А от із термінами початку перших польотів голова адміністрації більш обережний. Каже, роботи ведуться, проте, аби усі мережі запрацювали, потрібен час та наполеглива робота багатьох людей. Ми почали цю роботу і я дуже надію, що найближчим часом, тобто з наступного року тут, а можливо, що цього, не хочу, знаєте, казати або брати на себе зобов'язання, які, я дуже боюсь взяти зобов'язання, які я б не виконував. Тому роблю все для того, щоб життя в аеропорту відновили. Зараз литовище знаходиться під цілодобовою охороною. Тут тривають будівельні роботи та пошук надійних інвесторів. А от самі хмельничани з ностальгією згадують часи, коли тут приземлялись літаки. Багато років тому був випадок, коли я з Харкова літав в Хмельницький. Це було, звичайно, цікаво і приємно, швидко і зручно, але з тих пір багато пройшло часу, звичайно, що аеропорт не працював, хотілося, щоб він запрацював сьогодні, це було б здорово. У всякому разі хотілося, щоб він був хоча б сучасним, добре влаштованим, красивим, і це, без сумніву, можливість поїздити по світу. В 1988-му, якщо не помиляюсь, році, приїжджала делегація Китаю, в нас в області була, їхали в Кам'янець-Подільський і звідти з екскурсії поверталися мимо аеропорту, який діяв тоді. Постояли і подивилися і сказали, тут буде дуже перспективне місце для шляху з Китаю на Європу. Аеропорту Хмельницького так як такого немає. Є просто так називають поле, яке трошки там підмарафетили зараз, наскільки відомо. От для кукурузника одного. Звісно, розвивати аеропорт це дуже потрібно, тому що в нас базарне місто, і якщо ми будемо співпрацювати, наприклад, з Китаєм, наші продавці, торговці зможуть літати туди і звідти привозити товар, це було б дуже круто і відповідно здешевшило б нам навіть і самі ціни на товари. Кожен бізнесмен вкладатиме гроші лише у надійний проект, тому важливо, аби робота із реанімації литовища була наполеглива та довгострокова.
У цьому зацікавлені і підприємці Хмельниччини. Проте для надійності проекту важливо саме отримати для аеропорту статус міжнародного, каже голова Асоціації хмельницьких ринків Олександр Сніховський. Будь-який інвестор сюди не вложить жодної копійки, поки не буде вирішено на рівні Києва, міністерства і відповідних, який буде клас категорії аеропорту. Якщо не буде міжнародного статусу, то нема сенсу сюди щось робити. Як каже Олександр Сніховський, відновлення такого важливого для області об'єкта інфраструктури запізнилося у часі на десятиріччя. Адже теперішні підприємці не мають такого товарообігу, як на початку 2000-х. Це пов'язане із прив'язкою гривні до іноземної валюти і з масовим виїздом подолян за кордон. Подивимося економічну ситуацію в Україні, що буде з гривнею, куди ми, що де. Але в своїй основі ідеології, звичайно, це потрібна річ. Єдине, що дійсно на років 10 ми Хмельницький тормознув з реанімації нашого литовища. Під час затвердження Кабміном програми розвитку аеропортів до 2023 року литовище не було включене до переліку. Тож тепер нашим посадовцям доведеться шукати інші шляхи підтримки державою амбітного проєкту Хмельниччини. Тетяна Москальчук, Сергій Криштопа та Юрій Сова. Підсумки тижня.